Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії. У надвір'ї продовжують тривати відбір кампанії від Міністерства внутрішніх справ України «Гвардія наступу», відмінною особливістю якої є набір кандидатів виключно на добровольчих засадах. 16 січня 2023 року головним управлінням Національної поліції Івано-Франківської області розпочався відбір кандидатів на займані вакантні посади середнього та молодшого складу Національної поліції до спецпідрозділу «Людь». Основою бригади «Людь» стали поліцейські, які після початку повномасштабної війни виконували бойові завдання у Київській області на Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. Інспектор розповідає, що мінімальна зарплата становить 25 тисяч гривень, та у разі роботи бригади у місцях активних бойових дій зростає до 120 тисяч. Бригада створюється для взаємодії з підрозділами військовими частини Збройних сил України, управління розвідки Міністерства оборони України, Національної гвардії України та Департаменту прикордонної служби України, інші складових сил безпеки і оборони, участі у відсічі та стримує збройної агресії проти України. Вони будуть діяти разом у загальному єдиному підрозділі «Гвардія наступу». Фінансове забезпечення є 25 тисяч гривень, але також є те, що при участі в бойових діях, значить, будуть нарахування основних 30 тисяч грошових коштів, а також 70 тисяч гривень. Загальна сума грошового забезпечення орієнтовно 120 тисяч гривень. Під час заповнення анкет у відборі обов'язковим є такі дані, як вік від 18 до 60 років, громадянство України, відсутність судимості та наявності у добровольця середньої або вищої освіти. Підхід до відбору кандидатів має кілька етапів – від заяви та співбесіди до військово-лікарської комісії, проходження психологічних та фізичних тестів. Після успішного проходження доброволець зараховується до лав тієї бригади, яку обрав. Під час відбору до бригад відбуватимуться співбесіди, перевірки, заліки з фізичної підготовки, тому вибір бригади має співпадати з можливостями кандидата. Основні вимоги до кандидатів є громадянство України, вільне володіння українською мовою, для молодшого складу повна загальна середня освіта, для середнього складу вища освіта і, звичайно, рівень фізичної підготовки. Битви. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. Щодо кар'єрного росту, держприкордонник Дмитро пояснює, бійці у разі проявлення своїх хороших якостей мають шанс у перспективі закріпитись у структурі МВС на керівних посадах, отримувати старші звання та пільги, а також вищу військову освіту. Тут людина сама може обрати, тобто в нас є два варіанти. Людина може підписати контракт на військову службу або ж може на засадах мобілізації на особливий період. Особливо у людей, які потраплять в бригади гвардії наступу, кажу, їм будуть надаватися переваги, тобто вони зможуть в майбутньому отримати військову освіту вищу. Вони, ті, хто себе проявлять, вони зможуть займати керівні посади в цих самих бригадах. Вони зможуть отримати посади, знову ж таки, отримати нові звання і посади в структурі МВС, в ті, в яку вони потраплять. Тобто це Національна поліція, або Національна гвардія, або Державна прикордонна служба. В них будуть і посвідчення учасника бойових дій, і, знову ж таки, пільги і так далі. Тому це дуже хороший шанс для тих, хто хоче отримати професію, хто хоче отримати посаду і хто хоче далі розвиватись кар'єрно в структурі МВС. В нас окремо є ЗСУ, Збройні Сили України, і є структура МВС. На даний час ми виконуємо одну задачу, тобто це оборона України, тому це називається Сили оборони України. Адже на рубежах, на позиціях ми всі виконуємо одну задачу – це захист нашої територіальної цілісності і нашої країни. Тому у нас немає конфлікту з Міноборони, ми всі виконуємо одну задачу. Єдине, що ця кампанія направлена на те, щоб людина змогла потрапити в структуру і вже працювати тут. Це отримати, вона одразу стає на посаду, вона одразу потрапляє в структуру. Тобто це Національну поліцію, Національну гвардію України або ж Державну прикордонну службу України. Тому це все на добровільних засадах, і ця кампанія направлена на те, щоб люди змогли потрапити в нашу структуру. Є кілька варіантів, як можна приєднатися до гвардії наступу. Перший – подати відповідну анкету на сайт компанії. Другий варіант – скористатись телефоном гарячої лінії 0810-010-0020, де можна проконсультуватися і отримати інформацію, куди прийти. Також кожен охочий може подати анкету через центр надання адміністративних послуг, адреси яких розміщені на сайті. Час повертати своє.